забирайтеся з нашої землі. Ми будемо битися до останнього набою. А коли вони скінчаться, ми будемо битися голіруч. Ми будемо битися на землі і на воді, і під землею, і в небі. Ніхто із вас не вернеться звідси живим. Ви всі здохнете, а наша країна буде квітуча і вільна. Слава Україні! Героям слава! Я то подзіваю їх всіх. Jeszcze ci, co broń dostają i se tam siedzą i walczą. Ukraińcy informują też o saperze, który miał poświęcić swoje życie na moście w Chersonie. Ten to jest w ogóle już totalny szef.